І сердечно вам бажаю, щоб завжди була надія від Андрія до Андрія, щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи. І завжди були ви в силі від Василя до Василя, щоб завжди була вам шана від Йордана до Йордана і любов палка Жадана від Івана до Івана. Від кутті і до Різдва Бог дарує нам дива. Щоб жили класно, щоб щасливо жили українці, посіли гідне місце в світі.